Синус-Хот – сила природи для вільного дихання носом. Дрони атакували 2 російські області, причому дуже цікаві об'єкти зачепили ці атаки. Зокрема, було атаковано оборонний завод, а також і установки ППО на Росії. От почнемо, власне, з повідомлень про оборонний завод. Хоча от російське Міноборони, власне, ці регіони вказало у своєму офіційному повідомленні, де саме відбувалися атаки, але деталей не повідомило. А ми деталі знаємо. Отже, за офіційним повідомленням, власне, пресічена була попитка, як вони завжди пишуть, тобто нічого особливого ніби не сталося. Отже, на територію Білгородської області і Ніжегородської області, Нижній Новгород, там було перехоплено якусь кількість дронів. От росіяни пишуть про 4, 1 над Білгородською, 3 над Ніжегородською областю. Ну і зрештою, згодом уже в телеграм-каналах російських місцевих, от і тих, які оглядають новини більш, скажімо так, об'єктивно, з'явилися деталі, куди ці дрони летіли. Отже, в Нижньоновгородській області або Нижегородській області дрони ці летіли, безпілотники ударні до міста Дзержинськ, і атакували вони там завод імені Свердлова. Це оборонний завод, на якому виготовляють вибухівку, компоненти до вибухівки, до боєголовок ракетних комплексів протиповітряної оборони, між іншим. Ну і загалом от офіційно повідомляють, що 3 дрони летіли, нібито їх всі придушили засобами РЕП, радіоелектронної боротьби, але мешканці цього міста Дзержинська вночі чули вибухи, тобто якщо працювали РЕП, вибухів не мало би бути, тобто дрони просто мали бути посаджені на якихось територіях, але очевидно кудись вони влучили, і тут залишається уточнити, наскільки є серйозними уже пошкодження цього заводу оборонного, чи справді відбувалося влучання безпосередньо на території цього об'єкту. Ну, тим часом, поки Міноборони російське звітує про те, що вони все збили, нічого не постраждало, російські телеграм-канали все ж таки дають дещо іншу інформацію, як то зазвичай буває після повідомлень Міноборони російського. Насправді ж пишуть про те, що внаслідок обстрілу в Білгородській області таки є пошкоджений зенітно-ракетно-гарматний комплекс «Панцер-С-1», і навіть попередньо відомо, що поранено 2 військовослужбовців. Це пише про це такий телеграм-канал Джерел Астра. Загалом, що цікаво, каже, що саме цей район поряд з українським кордоном атакували 4 безпілотники. Мовиться про район села Головчини в Грайворонському районі. Ось, і кажуть, що саме сюди залетіли 4 безпілотники, хоча загалом Міноборони російське каже, що всього вчора на територію Росії залетіло 4 безпілотники, всі були знешкоджені. Але ж насправді лише ось в цьому районі було їх 4. Кажуть, що безпілотники вибухнули, внаслідок чого пошкоджено, зазнав, власне, цей російський самохідний зенітно-ракетно-гарматний комплекс. І, крім того, отримали поранення 2 військовослужбовців. Про це в Міноборони російському ніколи не скажуть, але ж телеграм-канали, місцеві жителі передають інформацію і абсолютно все це зливають. Стосовно мирних мешканців, відомо, що ніхто не постраждав, але от військова техніка і 2 російських військовослужбовців все ж таки після цієї атаки добрих безпілотників дещо, скажімо так, отримали пошкодження. Я додам ще, що власне про це телеграм-канал Астра пише про пошкодження «Панцеря» і поранення російських там окупантів з числа обслуги цього ЗРК. Ну а крім того, з'являлися кадри із Курської області, про ці інциденти якраз Міноборони російське не повідомляє. Там у напрямку Воронежа летів дрон, і от місцеві телеграм-канали от писали про те, що 5 відразу безпілотників рухаються в напрямку Воронежа через Курську область, і нібито мерія Курська просить зберігати спокій, хоча який тут спокій, якщо 5 дронів летить у бік Воронежа. Ну, зрештою, долетіли чи не долетіли, це велике питання. Бачимо, що офіційно росіяни замовчують цей інцидент, мається на увазі їхні інституції провладні, там і міністерства і так далі. Про це нічого не пишуть, як правило, мовчать про те, коли не зуміли відбити атаку, от в такому випадку вони нічого і не кажуть. Ми можемо зі звуком почути, як приємно для нашого вуха гудять ці дрони над Росією.
Отже, щось дійсно було. Бачимо, що це, власне, в Курській області зафіксували росіяни проліт цих дронів. І тут залишається вже здогадуватися, куди вони долетіли. Ну, а може, згодом деталі і з'являться. Ну, принаймні, про «Панцер» і про оборонний завод ми дізналися з неофіційних російських джерел. То інформація все ж таки витекла до публічного доступу, скажімо так. Ну, і ще у нас відбувалися цікаві події в Азовському морі. Вчора тривожно було дійсно не тільки в небі над Росією, але й окупантам було тривожно в Азовському морі. Принаймні про це повідомили наші ГУР. Справа в тому, що в Азовському морі вчора горіло судно окупантів. І от відомо, що сталася ця подія в акваторії Азовського моря. Зафіксовано пожежу на одному з катерів берегової охорони прикордонної служби ФСБ Росії. Відомо, кажуть наші ГУР, що тоді вчора ворог охопив ходову рубку російського судна. Вогонь охопив так, ворог поніс навіть втрати. Попередньо відомо про 5 окупантів, які от вчора постраждали чи загинули внаслідок саме цієї пожежі. Екіпаж катера терміново запросив евакуаційну групу. Невідомо, чи доїхала вона вчасно, чи не доїхала, але оскільки бачимо, що є і постраждалі, і що є загиблі, значить, напевно, все ж таки не все так пройшло там гладко. Причини, кажуть, в ГУР пожежі на катері держави-агресорки також поки встановлюється, і також характер втрат встановлюється, але тим не менше було неспокійно вже вчора окупантам, і бачимо, що вони зазнають втрат особового складу як на суші, так і в морі, так і в небі, як і падають їхні літаки, так і палають їхні судна. І говориться лише про те, що не буде їм тут спокою, і дійсно українські сили чи якісь, як то кажуть, небесні сили дістануть окупантів, де вони б не були. Чорноморська флотилія російська справді серйозно постраждала за останній час. І бачимо, що навіть в Азовському морі, які росіяни фактично вважають своїм внутрішнім морем, тепер після окупації території українського півдня, от вони наполягають, що це тепер повністю їхнє море. І там нібито вони мали себе безпечніше би почувати, але так не є. Бачимо, що і там якісь інциденти з їхніми катерами трапляються. Ну, а ще там дуже часто падають російські літаки А-50, зокрема.